Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало». І сьогодні воно знову буде про політичну кризу, яка залишається головною темою новин. Позитивним аспектом сьогодення є те, що, схоже, почався поступовий процес досягнення компромісу. Він більше нагадує не політику, а покер, де кожна із сторін намагається ввести в оману супротивника. Спочатку був круглий стіл з президентами «Ні про що». Потім Віктор Янукович зустрівся з Кетрін Ештон, хоча саме під цей візит Беркут і та внутрішні війська намагалися витіснити протестувальників з барикад. Нарешті відбувся круглий стіл за участю релігійних діячів, президентів, влади та опозиції. Була і залишається небезпека того, що він буде таким собі декоративним заходом, який має засвідчити намагання влади врегулювати суспільний конфлікт в демократичний спосіб. Однак подальший розвиток подій деякою мірою подає сигнали, що суто демонстрацією намірів справа не обмежиться. Хоча головним чинником цього врегулювання є рішучість людей, певною мірою вплинули і численні заяви як керівництва Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів. Очільник зовнішньополітичного відомства США Керрі, оцінюючи дії української влади, вжив досить рішучу лексику. Він заявив, Сполучені Штати висловлюють огиду до рішення української влади задавити мирний протест на Київському Майдані спецслужбами, сльозогідним газом і кійками, а не повагою до демократичних прав та людської гідності. Така реакція неприйнятна і недостойна демократичної країни. Як для дипломатичної мови, де зазвичай використовується стурбованість, ця огида – важливий сигнал. Хоча я думаю, що він був адресований не стільки Януковичу, скільки Путіну. Щоб завадити реалізації в Україні кремлівського сценарію, згідно з яким силовий розвиток подій замаже Януковича кров'ю, і у нього не буде іншого виходу, як домовлятися з Путіним. Тому так істерично реагує російська влада на втручання Заходу у справи України. Однак саме втручання та підтримка Євромайдану західними країнами розв'язує руки Януковичу. Він знову може балансувати і повернути собі роль гаранта цілісності країни. Саме тому вимога термінової його відставки, на мою думку, є нерозумною. У разі розриву сочинських таємних домовленостей, а до того іде, Кремль вже може вдатися до реалізації сценарію розвалу України, забравши під свій протекторат частину областей, як це було зроблено в Молдові та Грузії. Утримати проросійські регіони від нового Северодонецьку та прикрити сплячі осередки руського миру може тільки Віктор Янукович, подобається це опозиції чи ні. Колись йому вже вдавалося заспокоювати суспільні конфлікти з допомогою організації діалогу. Ви пам'ятаєте, як Віктор Янукович та Микола Азаров у 2010 році приходили на податковий майдан? Візит, звичайно, був постановочний, ретельно підготований, але він, тим не менш, був. Була наявна спроба почути опонентів, навіть якщо і не цілком щира. Тоді вимоги підприємців були задоволені, і це стало не поразкою, а перемогою влади. Цього разу Віктор Янукович проігнорував не тільки Євромайдан, але й провладний майдан своїх прихильників минулої суботи. Не той тепер Миргород, Хорол річка не та. Минулого тижня влада на підтримку курсу президента організувала альтернативний майдан. Це було дуже схоже на змагання серед новоріщів, в кого автівка крутіша. Не хочу давати йому оцінок, людей, які не підтримують Євромайдан, дуже багато, і треба з повагою ставитись до їх точки зору. Однак порівняти два цих майдани цікаво. Журналіст Академ ТІВІ Ігор Назаренко у суботу був на обох. Ігоре, чи вдалося організаторам альтернативного майдану продемонструвати підтримку суспільством курсу Віктора Януковича? Де було більше людей? Ну, безперечно, і по якості, і по кількості не можна порівнювати ці майдани, тому що, звісно, що на Майдані все ж таки незалежності, на справжньому Євромайдані
Людей було стільки, що не можна їх підрахувати. Вони займали і прилеглі вулиці, і пагорби, і вони не поміщувалися на Майдані. А на антимайдані, як називають, тієї кількості навіть 20 тисяч, мені здається, їх не було. Багато говорили про особливу атмосферу Майдану. Що ви відчували на обох цих майданах? Можна їх порівняти? Ну, да, звісно, ніч можна. І це одразу кидається в очі, будемо казати так. На Євромайдані видно, що люди стоять за себе, будемо казати так. У них щирі обличчя, вони якось по-своєму, по-креативному намагаються кожен з них якось висловити свій протест проти ситуації, яка відбувається у нас в країні. От, хто там вус розмальовує жовто-блакитним кольором, хто сердечки причіпляє, хто там наліпки, ну, будь-який спосіб. Всі люди такі щирі, сміхнені, людяні. На іншому Майдані, навпаки, всі якісь в темних одежах, вони не хочуть, щоб їх фотографували, відвертаються якісь, ну, взагалі таки холодна атмосфера, я би сказав, навіть неприємна. Ви спілкувалися з сумчанами, да, які є там на Майданах. Хто вони? Чи платили їм за участь у Майдані? Багато людей, котрі там стоять, із сумчан, до речі, з Сумської області, з Недригайло були люди з Ромен. Вони стоять іще, от я спілкувався, що людина з Недригайло, він з 26 листопада. Він був якраз, коли розганяли студентів, він каже, на щастя, йому не так дісталося, але після того, як знесли, кажуть, наш намет, мені довелося ніч проводити в фонтані, лежачи на пінопласті і прикриваючись ковдрою. От. Вони ні про які гроші ніхто не веде цьому на Євромайдані. Всі люди там стоять за власну ідею, за себе вони стоять. І мені ще більше чого вражило, що там саме висока самоорганізація людей. Одні рубають дрова, інші ріжуть хліб, інші жінки розносять бутерброди, канапки. От, одні стоять по чергах на входах. Ігоре, а чи є там роль якась політичних партій, чи це, власне, ну, самоорганізація людей? Це виключно самоорганізація людей. Мені взагалі вони політичні партії не, там не дуже жалують. Да? А наскільки велика рішимість людей стояти до вирішення питання? Ну, всі ми, хто стоїть на Євромайдані, з нашими земляками, з ким ми спілкувалися, всі готові стояти до кінця. Тобто відставка уряду, відставка президента діючого і покарання, звісно, ліч тих правоохоронців, і хто бив студентів, і хто віддавав накази. Два майдани. Чи можемо ми говорити, що у нас зараз вже дві України? Чи можливий розкіл держави? Який настрій у людей? Ну, мені здається, ті, хто стоїть на антимайдані, в своїй більшості, ну десь, я так дивлюсь, відсотків 70, вони стоять за гроші, за те, що їм платять. І то, що там кажуть, що люди одразу постояли на Майдані і поїхали, мається на увазі перед Палацом Президента, і одразу поїхали на роботу, це неправда. Тому що, от, наскільки я знаю, там скільки не на камеру, звісно, я говорив з людьми, вони в більшості вони безробітні взагалі. Вони просто перед Новим роком хочуть хоч щось заробити, щоб купити своїм дітям елементарні мандарини, там, якісь подарунки. Вони і стоять, до речі, там от я опитував, так би мовити, ті, хто живуть в районних центрах, отримують 250 гривень, а ті, хто стоять в обласних, тим 300 гривень. Така приблизно середня за добу. Ну, не за добу, навіть за день. Тобто що... розколи держави не буде? Ні, я вважаю, що не в цьому річ. Дякую. Я спостерігав мітинг партії регіонів по телебаченню. При всій повазі до людей, які на ньому зібралися, деякі моменти у мене викликали занепокоєння. На Євромайдані самою популярною піснею є державний гімн, а лозунгом «Слава Україні» – «Героям слава». На мітингу партії регіонів з вуст народного депутата Григорія Сметюха прозвучав лозунг досить дивний, як для депутата Верховної Ради України, а не Малоросійського федерального округу Російської Федерації. Ми проголосуємо Путін! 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 Отакий дивний мітинг на підтримку діючої влади.
Григорій Смітюк часто виступає на телебаченні як спікер від партії регіонів. Чому це він раптом став агітувати не за президента України, а за президента іншої держави? Заробляє він на вельми специфічному ринку – виробництві злитків титану і спеціальних сплавів. Цю продукцію закуповує компанія «Мотор Січ», підконтрольна його однопартійцю В'ячеславу Богослаєву. Сировиною для цієї продукції є губчастий титан. Його видобуток і торгівлю ним контролює Дмитро Фірташ, який вважає за краще продавати його на експорт, а не однопартійцю. Так вигідніше. Фірма Смітюха «Антарес» змушена закуповувати губчастий титан в Росії. Так що вступ до таможенного союзу, до митного союзу, у його бізнесових інтересах. Крім того, це гарантія збереження колишньої державної власності, яка в результаті його перебування на посаді заступника керівника Державного управління справами опинилася у його володінні. Ось цей особняк на вулиці Липській у Києві перед тим, як попасти до пана Смітюха, був дбайливо відреставрований за державний кошт. Зараз тут зареєстровані і ряд його компаній, а також головний штаб партії регіонів. Дуже зручно для бізнесу. Нехай хтось спробує влаштувати в цьому будинку, наприклад, раптову податкову перевірку з виявкою документів. Оціночна вартість цього будиночку – 16 мільйонів доларів, а обійшовся він Смітюху у 4,5 мільйони гривень. Приблизно за такою ж схемою йому дісталися будинок відпочинку «Конча Заспа» та 9 гектарів у Голосіївському парку. Тобто людині є що втрачати у разі впровадження європейських стандартів боротьби з корупцією. Однак позиції російської партії серед регіоналів суттєво похитнулися після візиту до України заступника держсекретаря США Вікторії Нуланд. Вона не тільки почастувала учасників Майдану чаєм, а й зустрілася з Віктором Януковичем та Рінатом Ахметовим. Провела, так би мовити, виховну роботу про впровадження санкцій у разі силового розгону Майдану. Про це повідомив Сергій Лещенко. Свідченням серйозності розмови стала заява Рината Ахметова про нібито підтримку мирного Майдану. Важливим є те, що Рінат Ахметов контролює десь 50 депутатів Верховної Ради. Деякі з опозиціонерів вже заявили, що вийти з фракції регіонів готові до 100 депутатів. Не знаю, наскільки можна цьому довіряти, але є деякі ознаки загострення боротьби між групами впливу в партії регіонів. Як відомо, винними за силовий розгін Майдану 30 листопада призначені голова КМДА Попов, начальник міліції Коряк та заступник секретаря РНБО Сівкович. Їх почали допитувати в Генеральній прокуратурі. І ось тут, у результаті зливу в пресу відсканованих протоколів допитів, виплили прізвища Захарченка та Клюєва в порушення таємниці слідства. Тобто цей злив неспроста. Це говорить про те, що певна частина влади зацікавлена в її переформатуванні. Оскільки саме цього вимагають громадськість та опозиція, це може створити платформу для мирного врегулювання політичної кризи. Ситуацію невпевненості вже почали використовувати опозиціонери в регіонах. Під час мітингу у Сумах вони закликали членів партії регіонів вийти з її складу. Оцінити можливі перспективи розвитку подій як в Києві, так і у нас в області ми запросили одного з лідерів опозиції, депутата обласної ради Миколу Клочка. Доброго дня. Доброго дня. Пане Миколо, ви щойно повернулися з Києва. Як планує опозиція, що буде далі? Є декілька можливих варіантів розвитку подій. Ми сподіваємось на те, що будуть перевибори до Верховної Ради, які призведуть до перевиборів президента України. Проте є і інший варіант подій, коли буде переформатований уряд, він відправлений у відставку, сформований технічний уряд, так званий, який буде мати на меті два завдання. Перше завдання – це вивести країну з тієї соціально-економічної кризи, в якій вона опинилася завдяки недолугій політиці Януковича Азарова. І, по-друге, створити всі умови для підписання протягом найкоротшого терміну, там 2-3 місяці, угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Що говорять в Києві? Наскільки реальна ця перспектива з огляду на те, на можливість формування якоїсь нової більшості або переходу часті депутатів від партії регіонів в якусь незалежну фракцію? Ну, по-перше, ми вже завтра побачимо, яким чином відбудеться це переформатування, чи будуть наказані винні у розгоні мирних демонстрантів, чи буде проведена амністія тих, хто був затриманий міліцією. Ми знаємо, що більшість тих людей, які затримані, вони фактично не мали жодного відношення до організації якихось заворушень. Третє – це уряд, якщо не буде відправлений у відставку, наскільки він буде переформатований, які міністри за що понесуть відповідальність. Наприклад, я розумію, що зовнішньополітичний блок, економічний блок і блок, так званий, який підпорядковується там, Міністерство внутрішніх справ, ну, безпековий блок, да, повинен бути замінений повністю. На мою думку, слід створити технічний уряд, де були професіонали без партійної якоїсь належності, які здатні вивести країну з кризи і здатні призвести до підписання угоди. Опозиція планує ввести своїх представників в цей уряд? Наразі ні. Наразі ні. А яка можлива перспектива для нашого міста? Як ви вважаєте, чи може бути тут створений якийсь такий коаліційний уряд, чи цього не відбудеться? Ви знаєте, на рівні міста, на рівні області все набагато складніше. Ну, зрозуміло, чому опозиція не хоче входити в уряд при президенті Януковичі з тими повноваженнями, які має діючий президент. Зрозуміло, що президент буде намагатися звалити всю відповідальність на цей уряд, в якому буде опозиція. Особливо на тих міністрів, які представляли б можливу опозицію. Спочатку треба повноваження привести до тих стандартів, які були прописані в змінах до Конституції 2009-2010 роках. Фактично, ми маємо безмежні повноваження президента. Те ж саме на місцях. Голови обласних державних адміністрацій, районних державних адміністрацій мають дуже великі важелі впливу. І в зв'язку з тим, що ця вертикаль повністю сформована з представників партії регіонів, навіть скажу більше, місцеві ради в переважній більшості мають вплив партії регіонів, голови всіх районних рад – це представники партії регіонів. В обласній раді вдалося сколотити більшість, знову ж таки, партії регіонів і комуністам, то переформатування буде дуже важким, тому що є багато важелів впливу на депутатів. Вони ж не мають недоторканності, на відміну від депутатів Верховної Ради. Тому в обласній раді, наприклад, представників бізнесу, державні службовці, які входять до партії регіонів, вони затиснуті. Зрозуміло, що якщо вони захотіли вийти з партії регіонів, або проявити якусь позицію свою власну, то до них можливі застосування репресій. На рівні міста Суми зрозуміло, що міський голова показав свою позицію, його позиція чітка, це підтримка президента Януковича, його дій, в тому числі і дій по розгону демонстрантів, я так розумію. Переформатувати більшість буде неможливо в Сумській міській раді, тому що по всіх питаннях, які потрібні обласній державній адміністрації, партія «Рідне місто» їх підтримує. І я не бачу, який спосіб Мінаєв і його команда могла б переформатуватися в опозиційний. Таким чином, якою буде місцева стратегія опозиції? Це буде тиск чи якісь інші заходи? По-перше, без громадськості тиску не буде. Ми побачили, що тиск громадськості дає вплив не лише на київському рівні, на місцевому рівні. Показник – це сесія і Сумської обласної ради, і сесія Сумської міської ради, де влада побачила, що треба рахуватися з думками громадськості, з думками сумчан. Те, що відбувається зараз в Сумській області і в місті Суми, явно доводить те, що опозиція має дуже велику підтримку, і ми це бачили, до речі, на прикладі виборів до Верховної Ради, коли все-таки більшість голосів отримали опозиційні сили. Тому будемо продовжувати такий плавний тиск з допомогою громадськості. Головне нам на цьому шляху порозумітися повністю між собою в опозиції, щоб, я думаю, що поки у нас співпраця нормальна, і треба, щоб всі опозиційні сили діяли в одному напрямку.
Суми нічим не гірші від Києва. Є свій Майдан, свої полум'яні оратори. Так само тут падає сніг і встановлюють йолку. Щоправда, без Беркуту, який зараз у Києві. Тому у місті спокійно і мордобою немає. Щоправда, і грошей теж. Сніг є, а грошей нема. Продовжуємо працювати без грошей. Ситуація під контролем. Да, Олександр Олексійович, що будемо робити, я не знаю. Ну, 3-4 дня ще протримаємося. Ну, добре, будемо ще раз з вами стояти на колінах перед постачальниками ГСМ. Оскільки через відсутність Беркуту бійки та інші заходи з благоустрою у місті не заплановані, йолку та розважальне містечко на Майдані Незалежності встановлять біля наметового містечка. Прямо на місці сцени і майданчика для ігрового майданчика стоять зараз палатки. Тому буде встановлено трохи по бокам. З обох боків, коротше, палатки. Тобто самі палатки будуть знаходитись ззаду сцени і з боку від ігрового майданчика. У вас появляються якісь куліси, за кулісами, так? Да? А, робочі сцени з'являються, зрозуміло. Так хай «Динамо» ще крутять, щоб каруселі, щоб ми не витрачали кошти на оплату електроенергії. Таким чином на Майдані можна буде не тільки покричати «Банду геть», а ще й покататися на каруселі. Як то кажуть, два в одному. Однак головною новиною Сумщини стало інше. Нарешті знайдено винуватого у кризі бюджетних платежів. Зрозуміло, що це не стагнація економіки, яка почалася ще у 2012 році, не популістський бюджет, в якому заплановані показники надходжень перевищують реальні можливості десь на 10%, а, правильно, Майдан. Фінансування цього року стоїть під великою загрозою. На минулій неділі в Київ виїхав рішити питання фінансування Сумської області. Возможності ніякої не було. Попасть нікуди не мог. Якщо так далі буде йти, то у нас взагалі становиться питання виплати заробітної плати, виплати стипендій всім студентам, бюджетникам, медикам, педагогам. Стоїть питання, що можемо до Нового року це все не виплатити. І новогодній, це буде новогодній подарок від опозиції всім тим людям, які заслужили цю заробітну плату. Тут, правда, я, мабуть, чогось не розумію. Затримки з проходженням платежів місцевих бюджетів почалися ще у квітні, а барикади на вулицях Києва з'явилися у грудні. Щось не зростається. Хоча є розумне пояснення цьому феномену. Тоді ж дороги були погані, не можна було доїхати. Оскільки нам відкриті чудних готують просвіщення дух, і опит син ошибок трудних, і геній парадоксів друг. З цих слів починалася колись передача «Очевидне неймовірне». Неймовірні очевидності викрив для широкого загалу депутат міської ради Ігор Перепека. В ході досліджень інтернету він з'ясував причини виникнення опозиції, економічної кризи і Майдану. Онлайн-агентство Young Welt сообщило о том, что партия «Удар» была организована немецким фондом Конрада Аденауэра. И сейчас мы четко знаем, что Ангела Меркель конкретно объявила, что они делают ставку на этого лидера. Ті, хто приймає безпосередню участь у масових акціях протесту у Сумах, також відпрацьовують закордонні гранти, впевнений депутат міськради. Сумське братство Сумщини, і це у них є на сайті, фінансується фондом відродження. Навіть флешмоб, що влаштувало студентське братство Сумщини на останній сесії міськради, проплачена акція. Сейчас ВКонтакте гуляет информация, что за данный флешмоб, за данные акции, которые они провели, на счета их организации легло около 4000 долларов. Значит, средства они где-то берут. Оце почув я це і мене навіть заковбасило. Я ж теж ходив на Сумський Майдан. Мені теж гроші причитаються. Шановний Ігор Олександрович, куди звертатися по гроші? Хто зажили в моє законно відпрацьоване на Майдані?
Крім того, вимагає термінового розслідування підривної діяльності західних спецслужб у лавах Сумської обласної державної адміністрації, яка разом з торгово-промисловою палатою впроваджує на Сумщині європейський досвід залучення інвестицій через інвестування в людей, в їх знання та досвід. Інвестиції в людей – програма, яка має на меті підготувати великий та середній бізнес Сумщини до нових реалій європейської економіки, ознайомити його з досвідом нині успішних та передових підприємств Європи. Это, безусловно, новый проект для украинского рынка. Ну, проект, как видится нашим экспертам, экспертам Международной торговой палаты, чрезвычайно актуальный, потому что на сегодняшний день украинским предприятиям, особенно в намерениях интеграции, очень важно быть готовыми, быть конкурентными, конкурировать на европейских, международных рынках. Не тільки бізнесмени попали під вплив світових залаштунків. Клятті буржуїни протягнули руки до святого, до енергетичного менеджменту та з допомогою методів нейролінгвістичного програмування змусили навіть голову обласної ради співати під їхню дудку. Три міста області – Суми, Рамни та Конотоп – мають усі шанси стати учасниками проєкту «Енергоефективність у місцевих громадах», що реалізується урядом Німеччини. Завищення споживання енергоресурсів спричиняє перевитрати і приводить до збільшення видатків на їх утримання. При цьому досягнення економії енергоспоживання без порушення оптимальних температурних режимів можливо лише за рахунок впровадження ряду ефективних енергозберігаючих заходів та налагодження чіткої системи моніторингу. Якщо Сумщина стане учасником проєкту, то отримає підтримку у вигляді багатьох інструментів і заходів, які дозволять регіону максимально ефективно втілювати в життя стратегію енергоефективності. Впродовж 20 років у нас накопичився досвід, вироблені певні інструменти, які об'єднані під поняттям енергоменеджменту. І от саме своїм досвідом, своїми напрацюваннями ми б хотіли поділитися з українськими містами у вирішенні тих самих проблем, які свого часу доводилося долати Німеччині. Підступна рука іноземної технічної допомоги дотягнулася навіть до віддалених сіл Сумщини. З 2010 року в нашій області здійснюється швейцарсько-український проєкт «Деспро». Лише за 3 роки з допомогою швейцарців було завершено реалізацію 16 ініціатив громад у Роменському, Конотопському та Кравовецькому районах. За цей час в експлуатацію здали реконструйовані та новозведені водогони загальною протяжністю 174 тисячі метрів. І я дуже дякую керівникам територіальних громад 3 районів на сьогодні, які приймали участь і показали, як ми повинні разом працювати. Це європейський досвід реформування і управління територіями. Треба допомогти людям, і вони будуть тоді управляти територією. Наша область є лідером серед 3 учасників цього проєкту. Саме Сумська область найбільше дала внесок з боку бюджету серед інших областей. В минулій фазі загальна вартість проєктів, які було виконано в Сумській області, була 15,4 мільйона гривень. А внесок Деспро при цьому складав лише 3,7 мільйона гривень. На минулому тижні був підписаний меморандум про продовження проєкту до 2017 року. Це дозволить охопити всю Сумщину. Віктор Янукович наголосив на тому, що ми сьогодні повинні використовувати якомога більше проєктів, де приймає участь безпосереднє населення нашої держави. І те, що ми виконуємо сьогодні завдання президента у вигляді конкретних об'єктів, конкретних реалізацій тих необхідних справ, які чекають люди, я вважаю, нам це вдається, і ми надалі будемо гарантувати підтримку таких проєктів. Водопостачання на селі залишається пріоритетом діючої політики ДЕСПРО в Україні. Крім того, планується розпочати 2 пілотних проєкти – модернізація діяльності комунальних підприємств у малих містах та водовідведення у сільській місцевості. На це ДЕСПРО планує виділити близько 10 мільйонів гривень. От тут би і зрадіти тому, що
обласній адміністрації вдається так успішно залучати додаткові кошти в бюджет області. Однак є одне але. Взагалі, треба задатися питанням, як чоловік, який називає себе патріотом, за гроші чужого государства будет отстаивать интересы нашего народа. Скорее всего, этот человек отстаивает интересы того государства, которое ему заплатило. От ви ж тільки уявіть собі, 10 мільйонів на воду та каналізацію. Це ж наступ на наші дерев'яні сортири у дворі та інші духовні скрепи. Спочатку вода, теплий нужник, потім європейські цінності, майдани і ось вже перше весілля між трактористами. Це ж при наших зручностях у дворі, особливо взимку, не забалуєш, що й дозволяє зберігати вірність традиційним цінностям та вищестоящому начальству, а ізлішество – це від лукавого. Хоча, я думаю, різка позиція Ігоря Перепеки, цілком розумної людини, до речі, це просто наслідок омани, в яку завів дослідника інтернет, де дуже багато всілякої дурні. А на закиди, що політична криза у Україні інспірована світовими таємними силами, як патріот скажу, нам Захід не указ. У нас достатньо власних дурнів, пройдисвітів та негідників, щоб спровокувати будь-який майдан, фінансову кризу, навіть громадянську війну. Тому пропоную поміняти популярний зараз лозунг «Слава героям, смерть ворогам» на «Слава героям, смерть дуракам». Ну а на завершення, якщо говорити серйозно, додам. Україна як нація відбулася. Але знадобиться ще дуже багато майданів для того, щоб ця нація змогла сформувати державу та правлячий клас достойний цієї нації. Це все на сьогодні.